нашій студії Олександр Ухмановський. Це добре вам відомий директор консалтингового агентства F5. Доброго вам ранку. Добрий день. Дякую за те, що ви здійснили ось такий подвиг для себе, піднялися в таку рань і завітали до нашої студії. Все для того, щоб обговорити результати ваших досліджень. А що ж ви ставили за мету цих досліджень і що саме досліджували, власне? Наше агентство періодично проводить исследования в рамках нашего собственного проекта, то есть исследования, которые никто нам не заказывает, а мы делаем это по собственному интересу и в качестве подарок для горожан. И проект называется «Говорить Николаев». В этом году, в апреле, мы проводили исследование, посвященное отношению николаевцев к майским праздникам, а именно 1 мая и 9 мая. Ви проводили ще до свят. Сьогодні також цікаво було, да, б запитати багатьох. Полевой етап, непосредственно опрос проводился 28-29 апреля, то есть последние выходные перед маем. И почему выбрали эту тему? Потому что вокруг этих праздников постоянно в последние там, десятилетия какие-то бурхливые дискуссии. Да, и общество ставить різні питання, да, нужно, і змінюються акценти і розуміння, да, цих днів. Поэтому нам интересно было, а что же думают сами николаевцы, да, в разрезе всего города про данный праздник, являются ли они праздником вообще для горожан и нужны ли они. Як відбувалося дослідження, яким чином відбувалося опитування? І скільки взяло участь людей? Да, как я сказал, 28-29 апреля проводился полевой этап. Было опрошено 400 респондентов в соответствии с полувозрастной выборкой города Николаева во всех четырех административных районах. То есть результаты исследования репрезентируют мнение всего города. С погрешностью плюс-минус 5%. Те результаты, которые мы представим, плюс-минус 5%, это ми попадаємо в мнение всего города. Ми можемо зараз залучити наших глядачів, ви можете висловити і свою думку стосовно святкових днів, їх доречності, доцільності, святкування, і просто зараз подзвонивши на той номер, який бачите на своїх екранах, 47-74-72. Я думаю, нашому гостю і всім іншим глядачам буде цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте щодо тривалих святкувань 1 травня, Дня праці, вихідного у Дня праці, у День праці, так? І щодо 9 травня, наскільки для вас це є святом цей день, так? Так. І що виявили ваші дослідження, давайте подивимося, а тепер, як тому анекдоті, а тепер будуть слайди, так? Так. Давайте подивимося слайди і подивимося результати досліджень. Давайте ось, якщо можна, то прокоментуємо саме цей слайд. Так. Тоді цей слайд бачать наші глядачі, і я думаю, що ви знаєте свої результати досліджень, можете говорити загалом, а більш докладні цифри. Як відзначають, як ставляться городяни до ось великої череди травневих свят? 1 травня – це свято для городян? Да, для більшості, як ви бачили на презентації, є це праздником. І єдине, що на следующих слайдах будет видно то, что не для 100% горожан это является День труда. Если я правильно помню, это примерно 47% респондентов, которые выбрали при вопросе, да, а какой праздник для вас это, что является 1 мая. А яке было точное запитание? Что для вас является праздником? 1 мая. Це інший слайд, це ми говоримо зараз про 1 травня. Давайте подивимося і слайди щодо 1 травня, а не про День перемоги. Це трошечки вже наступне буде опитування. Так, подивіться, будь ласка. Так, як бачите, то есть мнение респондентів, як ми бачимо, діляться. Не всі вважають, що це день святковий. Ні, день іменно солідарності трудящихся. Вважають Днем праці на городі. Так, так. Некоторые говорят про то, что это день шашлыка, день весны и все что угодно. На самом деле это действительно является праздником там, для более чем 70% горожан. И вопрос здесь, наверное, как мы дальше спрашивали,
доречності назви. Да. Є, що ми все-таки празнуємо. Мої колеги-філологи зауважують, що дуже дивно святкувати День праці у вихідний, робити вихідним днем День праці. Він все-таки День солідарності трудящихся і День, да, защити прав трудящихся. Вопрос, наскільки це актуально, тому що все-таки праздники являються... Праздники – це некий символ, да, должен бути. Це якась ідеологія. Крестьяне раньше, там, да, день сбора урожая было в многих странах. Крестьяне собирали урожай с полей и радовались того, что сейчас будет, они продадут урожай, у них будет еда, они могут отдыхать после напряженных дней. Это символ. Вопрос в том, что 1 мая, каким символом 1 мая является для людей. Вот как раз интересно, что только, да, меньше половины горожан сказало, что это, да, какой-то символ, труд, май, мир. А для остальных это, наверное, больше вот день шашлыка. Некоторые, там, некоторая молодежь называла, что это день, надо назвать день молодежи, либо день весны. Ну, люди просто радуются первому настоящему теплу. И мы, как видели, погода действительно, температура поднялась, и нам приятно выходить на природу. Вопрос, может быть, имеет смысл змінити названня. В цей день люди не виходять боротися за свої права і боротися із роботодавцями, скорее, і законодавцями. Скоріше борються з шашликами, ну, да, як сказано, написано було в Ніколаївському Фейсбуці, борються з шашликами по лісопосадкам. І вболівають за вихідний день. Да. Хочуть віддавати ось цей, коли точилися розмови і дискусії, вони просто, люди не хочуть віддавати ось цей вихідний день і не хочуть в цей день виходити на роботу, тому що вже звикли цього дня святкувати. Відзначати, проводити його з родиною. Що стосується 9 травня? Десь років 10 тому 9 травня було святом для майже 100% людей. Ну, 98%. Це по всій Україні і не тільки по Україні. Люди різного віку абсолютно однаково ставилися до цього дня як до свята. Що зараз говорять миколаївці? На данный момент мы предлагали на выбор различного рода формулировки, чем является этот день для горожан. Более 70%, то есть подавляющая часть, все-таки выбрала формулировку, что это день великой победы наших предков над немецко-фашистскими захватчиками. При этом надо отметить, что да, это уже далеко не 100%, там, если не ошибаюсь, 77%, плохо вижу. Это уже не 100%. Уже не для 100% это является именно Днем Победы. И снова-таки это праздник. Это праздник для абсолютного большинства николаевцев, но люди, например, младше 40 лет уже немножко по-другому его воспринимают. И значительное число респондентов называло это, выбирало, например, День Скорби, День Мира, День Памяти о жертвах войны. И я считаю, что это хорошо все-таки, потому что необходимо понимать, отдавать себе отчет в том, что победили наши предки, но не мы. И мы, молодое поколение, да, которое, слава Богу, не застало той войны, никакого отношения к победе не имеем. И, наверное, для нас это все-таки день... Вот, чтобы никогда не повторилось, действительно. Как Европа говорит, больше никогда. Якщо пам'ятати історію, то цей день і не відзначали як День Перемоги, його почали відзначати у 70-х роках, здається. Да, ну, он, на самом деле, ідеологічно швидше празднується во всьому світі, і воно во всьому світі це служить напоминанням, особливо молодежі, яка вже скоро пройде, ну, 70 років пройшло, скоро буде 100 років. Со дня победы, и для молодежи это необходимо говорить о том, что посмотрите, к чему приводит расизм, нацизм, какие колоссальные жертвы человечество потеряло просто из-за войны. И снова-таки показывает на примере то, что молодежь должна понимать, что это не должно никогда не повториться, не потому что мы победили, а потому что война сама по себе страшна. Но, и видите, уже там порядка треті респондентів вважають День Победы не Днем Победы. Не таким вже і святковим. Часть не празднують, да, і в результатах исследования отражено. То есть 1 мая празднують більша часть людей, більше, чем 9 мая.
Які висновки можна зробити із цих досліджень? Миколаївці якось відрізняються, думка миколаївців, від думки, наприклад, сусідніх, мешканців сусідніх областей? Якщо дивитися на результати даних дослідження, похожих, всеукраїнських, які проводяться періодично київськими відомими організаціями, то, звісно, в залежності від регіону, мнення респондентів міняється. Например, там для Западной Украины, там, по последним данным, днем победы, день победы был праздником для 62%, если не ошибаюсь, респондентов. У нас он является праздником там, для 90%. Да, но формулировка там день победы, да, для 77%, если не ошибаюсь. То есть разница, естественно, есть. Разные части страны, разный менталитет, разные отношения. Но так, чтобы мы колоссально как-то отличались, нет. Я вам дякую за дослідження, дякую за те, що прийшли його прокоментувати. Я думаю, що ось такі цифри будуть інформацією для роздумів не тільки політиків, а і наших глядачів, простих городян. І ще раз приводом замислитися, поглянути свої, оцінити свої позиції і, можливо, з іншого боку поглянути на давно свята, які або вихідні дні, які стали для нас традиційними, звичайними, про які ми не замислюємося. Дякую вам.